З першим весняним теплом працівники дорожніх служб вийшли на вулиці Луцька, аби розпочати ремонт доріг та прибудинкових територій. Щонайперше розпочали з найгірших дворів на вулиці Ковальській, 62 та 64. До слова, саме для цього з міського бюджету було виділено більше 1 мільйона гривень. Ця прибудинкова територія вже давно потребувала ремонту, а відтак місцева влада таким чином відреагувала на запити лучан. Крім того, спеціалісти підприємства «Луцькавтодор» вкладають різнокольорову бруківку на пішохідних доріжках вулиці Ковальської. Відтепер ділянка довжиною 397 метрів від вулиці Глінки до вулиці Шевченка стане комфортною та сучасною. Тут буде облаштована ще й автобусна зупинка, передбачені пониження для з'їздів із вкладанням тактильної плитки для людей з інвалідністю. Отож, одна з найбільших вулиць нашого міста завдяки капітальному ремонту дорожнього покриття повністю змінить свій вигляд. Зазначимо, ще минулого року в Луцьку розпочали ремонт тротуарів, використовуючи саме таку бруківку. Це не тільки естетично та зручно для пішоходів, а й легше буде ліквідовувати невеликі аварії комунальних мереж. Звичайно, що все-таки, коли викладання бруківкою йде прибудинкової території, це трошки здорожчає проект. Не суттєво, але здорожчає. Але зрештою для комунальних служб, для самого міста, потім поправляти будь-які комунікації – це взагалі ідеальний варіант. Міська влада оперативно відреагувала і на численні звернення лучан щодо поточного ремонту пішохідних доріжок між школою номер 26 і дитячим садочком номер 19. Цією територією люди йшли через футбольні поля до ринку. Нове зовнішнє освітлення із застосуванням інноваційних енергозберігаючих технологій відтепер мають мешканці приватного сектору у районі вулиці Львівської. Лучани давно нарікали на відсутність тут освітлення і дорожнього покриття, яке в цьому мікрорайоні відремонтували ще минулого року. Адже йдеться не тільки про комфорт, а й про безпеку лучан вечірньої доби. Масив вулиці Марашка, там встановили LED-освітлення для того, щоб люди, які живуть в приватному секторі, могли ввечері добиратися додому нормально, щоб було світло, комфортно. Розпочинаємо активні роботи по дорожній мережі, по дворах, по тротуарах і будемо активно працювати, не менш активно, як минулі роки. Зазначимо, на капітальний ремонт доріг 2019 року передбачено 47 мільйонів гривень. Ще 25 мільйонів виділять на реконструкцію прибудинкових територій. Радник міського голови Ігор Поліщук сподівається, що цього року вдасться відремонтувати значно більшу кількість дорожніх об'єктів, на оновлення яких, окрім запланованих коштів, будуть виділяти ще й гроші від перевиконання міського бюджету.